Та, вони пишуть про молоко, про м'ясо, про тому подібні речі. Я хочу з ними поговорити серйозно. Не видно, ти собі тінь робиш. Тінь? Тінь. Холодно. Зйомка завершена. Ми для вас зняли вправи, які мене буквально розігріли там за 2 хвилини, за 3. Ох, оце для вас буде сюрприз. Якщо чесно, тут сильний вітер, я не знаю, як мене видно чути. Ангеліна, мене добре чути? Так. Yeah. Як ви там в Боржеї футболисті, нормально? Ні, не дуже. Доброго вам ранку! Ми приїхали в селище. Канарці мають деякі селища такі, в яких вони називають, типу, портіто, типу, портик. Портик, так мило, мило називають селище. От ми сюди приїхали. Готуємося сьогодні провести пляжний день. О, це пісок камінчики, та в нас тут? Жертки для Ангеліни, там дівчинка є. Та, ми завжди шукаємо дитячий садочок для Ангеліни, щоб вона знала, куди і як їй рухатись. А ми йдемо зараз в ту сторону, там така класна набережна. Ми вже тут одного разу гуляли, просто раніше не приїжджали сюди на відпочинок. А тепер ми приїжджаємо сюди на відпочинок. Можливо, навіть звідти я буду сьогодні трансляцію проводити, тому що дуже багато відмов. Люди тупо бояться виходити. Я запросив дієтологів, які просто в соцмережах там гасять таку інформацію, такі дають контекст. І вони, коли бачать, що я працюю за межами кордону, що мої думки зовсім відрізняються від їхніх, вони кажуть, Ростику, блін, мені страшно, а я не хочу, мені страшно. Я кажу, чого? Ти і так транслюєш це людям, давай розкажи це при всіх. Я тобі задам просто декілька уточнюючих запитань, чого ти, як казали на нас на районі, колись пісієш? Давай, виходь, поговоримо. Якщо ти допомагаєш людям, транслюєш цю інформацію, ти в ній впевнена? Невже ти просто хочеш на ній заробити, на тій людині? І вони бояться, розумієш? Я запросив 5 людей, середніх дієтологів, деякі працюють навіть за межами України. Просто я в шоці. Та, вони пишуть про молоко, про м'ясо, про тому подібні речі. Я хочу з ними поговорити серйозно. Вони пишуть про те, що самі порушують, розумієш? І вони, типу, будуть це транслювати завжди, поки ти не будеш виковирювати. Це як папіломавірус. Я як в 2018 році десь біля басейну підцепив цей вірус, ще тоді харчувався просто трешово. Він ще досі в мені живе. Так само хелікобактер пілорі, яку в мене виявили. І в кожного вона живе. Просто в ті роки вона в мене активно розвивалась. Зараз вона зупинилась. Треба зрозуміти, такий вірус є в соціумі, його треба витягувати, його треба видаляти. Ну, кіпоти, нафіг, розумієш? Та, я, можливо, злий, можливо, трошки якийсь не такий добрий, який би я не хочу бути добрим для тих людей. От просто в форматі хороший хлопчик. Досить, треба допомагати людям. Щоб допомогти, треба їх перемикати. Оце тоді буде класно. Ефектна стратегія. До речі, тут завжди так вигулюють собаку, зразу її малу дитину, бачите? О, пішов дядя. Все, ми погнали! Па-о! Ми вже перекусили! Прийшло багато людей, ми вже на пляжі. Отут дівчата доїдають, то що я залишив після себе. А ви знаєте, після рування лишаються лише кістки від тварин, якщо були тварини на столі, або хороші емоції. Так що дівчатам повезло.
Якщо чесно, тут сильний вітер, я не знаю, як мене видно чути. Галіна, мене добре чути? Так. Да. Вона каже, що добре, значить все має бути окей. Папа! Що? А ви могли робити там на міга? Так доски туди міг. Ми будемо там. А ну, давай йдемо тобі от жертву знайдемо. Йдемо шукати друга або подругу. Як тобі ота дівчинка? Як тобі там ті? Як би там в рожеві футболисті? Нормально? Ні, не дуже? Ні. Я даю, знаю. У мене папа. Добре. Йдемо шукати її подругу. А де вона є, котику? Може треба якісь іграшки взяти до неї? Не видно, ти собі тінь робиш. Тінь? Тінь. Холодно. І тепло одночасно. Поки весь пляж тут загорає, ми в воді. Тільки що вліз на камеру рукою.
Не дивлячись на цей вітер, ми все-таки скухнулись, зробили декілька фото, але вітер шалений, тому ми зараз ще йдемо поплаваємо, так? Ось, хотів зробити фото з одним качком, який був на пляжі, один з багатьох. Він вже зібрався, я не встиг намочитися перед зйомкою з ним. Значить, Бог захотів, щоб я з ним не фоткався. Значить, можливо, хтось другий прийде. І ми зробимо мотиваційні фото саме для тебе, чемпіони та чемпіонки.
вітрюга шалена. Ми зараз тут будемо зйомку робити для вас, відеотренування. Прийшла наснага. Подивіться, як прикольно і класно згрупувалося волосся. Ангелінка, ти як? Під настрій? Вітер ніби вщух, але ми хочемо зняти ще відеотренування для того, щоб максимально активувати. Тому що в мене тут є ідея на оцій площі зробити такий стиль тренінгу, який активує кожну людину, яка його зробить буквально за 3 хвилини. Активація буде на цілий день. Обіцяю. Зробимо, на славу Богу.
Зйомка завершена. Ми для вас зняли вправи, які мене буквально розігріли там за 2 хвилини, за 3. Ох, оце для вас буде сюрприз. Повторюйте. Лінь в вашому серці – це, як правило, те, що ви погано харчуєтесь. Я вам говорю, от реально, подивіться просто, коли ви переходите в раціональне харчування, бо взагалі доторкаєтесь до їжі, яку потрібно доставляти в ваше тіло, а не просто їжа, яка вам забороняється, бо яку не можна їсти. Там все змінюється. Ви стаєте новою версією себе, нова енергія прилітає просто, прилипає до вас, вона береться звідкись, ви навіть не будете знати звідки. І все буде кардинально змінюватись, виростати в новий простір вашої реальності. Ось тут бігають доріжки просто величезні, а людей нема. Вони не мають енергії, вони сидять в ресторанах, ледве заїдають усю їжу, живіт не дозволяє навіть стільця піднятися. В тому під сумнівом чує щастя, але дай Бог, щоб вони були щасливими людьми. Тут є алейка просто прекрасна. Вау! Прекрасно, прекрасно! Тому ось такі справи. Якщо ви пробували вже, тестували, пишіть, ставте лайк, пишіть коментарі. А ми рухаємось далі. Я думаю, вже більше не буду виходити на зв'язок. Сьогодні так багато для вас зняли всяких натхненних відео. Ця енергія, цей стан. Хай принесе вам більше щастя, любові та наповнення. На славу Богу! Великдень, великий день, який приносить тобі радість та щастя. Він тобі в будь-якому випадку принесе. Я цим маленьким відеороликом хочу долучитися до вітань, які і так же тисячами прийшли до тебе, я впевнений. Тому саме зараз я вітаю тебе з тим святом, тим днем, коли ти можеш з'єднатися своєю родиною, тим днем, коли відбулося щось таке величне, яке дозволить тобі в майбутнє вірити з більшою надією, більшою вірою в майбутнє. Рухайся в цьому діапазоні, дій. Я теж щойно от святкового столу. У мене інший святковий стіл, у мене стіл святковий по раціональному методу харчування, як і у моїх більшості учасників, які довго зі мною працюють вже. Але ти в будь-якому випадку наповнюйся, живи цим днем. Цей день дає тобі надію, дає тобі радість, дає тобі бажання жити та розвиватися у цій маленькій, але сильній планеті Земля. Люби себе, люби довколишній світ і пам'ятай, що внутрішній твій порядок привезе до зовнішнього порядку. Вітаю!